Ми зараз знаходимося на ротації після багатьох місяців виснажливих боїв під Бахмутом. Зараз наш батальйон проходить до злагодження, до комплектації, тренуємося. Ми є гвардією наступу. Це колектив, в першу чергу, добровольців, бійців, чоловіків, ідейних побратимів, які приєдналися до однієї великого такого товариства, для того, щоб якомога швидше закінчити нашу війну, цю війну, звільнити наші землі з перемогою, і для цього у нас є бойовий дух, характер, заслуга. Вивчаємо новітню зброю і прекрасно розуміємо, що це війна характеру, це війна ідеї. Тобто наша задача на тому характері, на той ідеї, з тим палаючим вогнем ненависті до наших ворогів, використовуючи і знання, і фах, і навички, якомога швидше звільнити наші території, звільнити наші міста, наших громадян, які фактично знаходяться в рабстві на окупованих територіях. Про моральну складову вже ви певним чином зазначили, але от хочу у вас спитати, ви на ротації, я так розумію, з побратимами, чи є у вас час просто відпочити зараз? В будь-якому випадку тут більшість бійців, та й в принципі більшість бійців Збройних сил України прийшли якомога швидше закінчити цю війну перемогою. Тобто ми сильно відрізняємося від армії окупантів, яка ще там з радянських часів звикла до якогось такого примусу. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, і зараз якраз будуть роковини, які ворог очевидно буде використовувати для свого якогось піару, побєдобєсія. Ми знаємо, ворог буде використовувати ці роковини для терактів, для провокацій. А насправді вони такі самі фашисти, як і 100 років назад, які там 70 років назад, як і зараз. Тобто вони, для них людське життя ніщо. Вони сотнями тисяч своє, там, не знаю, біомасу вони кладуть і заставляють. І для них людина ніщо. Вони вчать їх там, напевно, на полігонах. І те, що ми бачили по тому, які вони бійці, ніякі бійці, ці окупанти, просто вчать марширувати, впити оковиту і бігти просто на невірну смерть. Наша, ну, знову ж таки, повторюю, задача Сил оборони України, Української армії, Національної гвардії, це в першу чергу цінувати життя кожного українського героя, це надзвичайна цінність, це те, чим маємо перемагати розумом. І сучасна війна показує вкотре, що кількість солдатів не є настільки вирішальною в порівнянні з тим, що це війна технологій, квадрокоптерів, зв'язку, точної зброї, високоточної зброї, новітньої зброї. Це війна технологій. І тут ми маємо бути на 10 кроків, на сотню кроків попереду для того, щоб наша зброя, яку надають західні партнери, наші навички, наші вміння користуватися цією зброєю, завдавали по ворогу максимальне ураження. Те, що відбувалося і під Бахмутом, коли ворог несе просто тисячні втрати щодня, просто знищуються цілі їхні підрозділи. Те, що ми бачили декілька місяців назад під Вугледаром, коли самознищилися, Сили оборони України знищили фактично 155-ту бригаду морської піхоти окупантів. Фактично вдалою координацією, вдалим вмінням, вдалою роботою протитанкових засобів, артилерії, бійців і кожного солдата. І коли кожен солдат на своєму місці з тою відвагою виконує свою задачу в загальному комплексі української армії, це є та непереможна сила, яка забезпечить нам якомога швидшу перемогу. Пане Володимир, от про що хотів з вами поговорити. Ви сказали про цінність людського життя, я повністю погоджуюсь. Це складна тема, оскільки поговорити хотів з приводу контрнаступу. Хочеться абсолютно трезво дивитися на цю ситуацію, оскільки контрнаступ – це не тільки перемога, відвоювання, а це ще людське життя наших солдатів, які потенційно можуть ставитися під загрозу. Хотілося б поговорити з вами саме про контрнаступ, бо говорять всі експерти – не тільки в Україні, а й в усьому світі. Це тема номер один зараз. Як би ви прокоментували тему контрнаступу? Я думаю, що ця тема не потребує коментарів. Наша задача
звільнити нашу територію. Наша задача – зберегти нашу державу, захистити наш народ, захистити кожного українця, кожного громадянина України, захистити кожне українське мирне місто, яке опинилося під окупацією, яке зараз потрапляє від обстрілів. І задача – перемогти армію окупанта. Ми це робимо, ми це робили. Ми це зробили і під Києвом, коли окупанти заявляли, недооцінювали наші сили. На жаль, армія окупанта ще лишається дуже-дуже велика, дуже така з багатьма ресурсами і все інше. І будь-які там територіальні просування, так, вони важливі, так, вони будуть багато що вирішувати. Але ключовим до цієї перемоги – це просто нівеляція, повністю декласувати як армію окупанта. І для цього треба неабияка підготовка, неабияка координація, витримка, сміливість. На жаль, ми маємо прекрасно розуміти, тут звертаюся до кожного телеглядача, що ця війна торкнулася або торкнеться, на жаль, кожного. І ми прекрасно розуміємо, що і в мирних містах, і в Києві, і на Західній Україні, і у Львові, і в Дніпрі всі відчувають наслідки поки кожен українець не буде робити все можливе для якомога швидше звільнення, не буде настільки ефективним, настільки швидким це звільнення наших територій. Тому, якщо говорити до теми контрнаступу, то це те прагнення усієї української нації якомога швидше закінчити перемогою цю війну. І тут треба в першу чергу кожному на своєму місці, де б хто не працював, де б хто не був, спитати себе кожен день, що він зробив для того, щоб контрнаступ, для того, щоб звільнення всіх територій було якомога швидшим, якомога якіснішим, і щоб якомога більше наших героїв зберегли своє життя.